Доброго здоров'я. Зараз це привітання актуальне, як ніколи. Мене звати Юрій Макаров, і я працюю з часописом «Український тиждень» вже 12-й рік. Тож я не можу подивитися на цей процес ззовні, бо я всередині. Але якщо раніше люди зупиняли мене і дякували за мою працю в телевізійному екрані, тепер вони зупиняють і дякують за «Український тиждень». В журналу було чимало різних етапів. В фінансовому сенсі ми якось спромоглися обійтися без політичних і фінансових залежностей, але з настанням пандемії ми провалилися в піке і довелося звертатися до наших читачів по допомогу, себто до вас. І ви допомогли. Зараз знову такий етап. Ми не можемо обійтися без залучення сторонніх авторів для того, щоб давати нормальну, повну, інтелектуально повноцінну, різноманітну картину світу і життя країни. Тож ми звертаємося за допомогою ресурсу Patreon. Підтримайте часопис «Український тиждень», якщо ви цінуєте об'єктивний і водночас україноцентричний погляд, відсутність навіть підозри щодо залежності від олігархів чи іноземного капіталу і просто нормальне викладення нормального українського життя. Дякую заздалегідь.